Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Розбазарював узбережжя та публічно обманював містян. Так розкритикував роботу мера Одеси Геннадія Труханова у своєму виступі на сесії міськради нардеп Артем Дмитрук. Він пообіцяв домогтися демонтажу самовільної забудови на Хімічній 35Б та назвав цинічним доручення міського голови встановити межі парку «Ювілейний». 3 февраля на официальном сайте горсовета я прочитал, что границы парка «Юбилейный» наконец-то устанавливаются по инициативе поручения мэра Одессы. Это именно по поручению того мэра, который 6 лет тормозил этот процесс для разбазаривания 15 гектар парковой земли побережья. 2 года назад публично соврал одесситам, что границы парка установлены. Своєю чергою Геннадій Труханов намагався все заперечити. Ситуация очень сложная, очень сложная. Из 200 гектар, которые мы считали в парке «Юбилейном», при проведении пока предварительной инвентаризации осталось порядка до 100 гектар. Невозможно это питание сразу решить на сессии. То есть была певна процедура. 3 групи протестувальників зібралися від самого ранку перед будівлею мерії. На Думську площу вийшли більш ніж 100 людей з плакатами. На них, зокрема, написано «Стоп тарифний геноцид». Мітингувальники вимагають переглянути тарифи на опалення та провести перерахунок платіжок. Інші просять припинити будівельні роботи на місці автостоянки «Промінь» на вулиці Бочарова та у парку «Юність». З ними на мітинг вийшли ошукані інвестори житлового комплексу «Сан-Сіті», які бажають повернути вкладені гроші. Как вы можете продавать то, что вы не строили? И вы сейчас вернули не стройплощадку, вы вернули уже дом. Он говорит, это коробка. Какая разница? Это коробка, построенная на деньги боевику. Причем компромисса с нами никто не искал, чтобы вы понимали. Они нас, как они нас только не обзывали. И негодяи, и написаки. До мітингу долучилися і мешканці Хутірського провулку 6/3. Люди вже 10 місяців мусять жити в аварійному будинку, де стався вибух газу, а згодом і декілька обвалень. Почему-то в Запорожье, в Кропивницком случился идентичный инцидент. С людей ничего не требовали, им сразу предоставили временное жилье. Такое чувство, что мы живем в разном государстве. Ну, либо там мэру не все равно судьба жителей, а нашему на нас плевать, понимаете? Нагадаю, у вівторок жителів Хутірського провулку зібрали на круглий стіл у новій мерії на Косівській. Втім, конкретних рішень не запропонували, а у всіх проблемах будинку звинуватили самих місцевих. Програму енергоефективності міста на 5 років ухвалили на сесії міськради. За її умовами з бюджету Одеси виділять 500 мільйонів гривень. Ці кошти підуть на компенсацію між економічно обґрунтованим тарифом та тим, за яким постачають тепло одеситам, пояснили в ТМО. Крім того, на теплопостачання міста Одеси чекає велика модернізація за власні кошти. Завдяки оновленню обладнання планують зекономити енергоресурси. Частина цих коштів буде спрямована, саме 43,5 мільйони гривень буде спрямована на встановлення теплових лічильників в будинках, які не обладнані досі такими приладами. Нагадаю, в Одесі діє міська цільова програма компенсації на сплату комунальних платежів. Для участі звертайтесь до департаменту соцзахисту. От на будівництво Іванівського мосту коштів поки не знайшли ні в міському бюджеті, ні в державному. Про це стало відомо на сесії міської ради. Там розглядали питання бюджету на 2022 рік. Ними досі не передбачили кошти на побудову нового шляхопроводу. Кошторис планували розподілити за схемою 80/20, де левову частку мають виділити з Києва. Та поки коштів в Одесі не бачили. Місцеві розбирають Іванівський міст власноруч. Депутати міськради впевнені, на зведення мосту так піде не менше ніж 5 років.
В данном бюджете не отражены эти деньги. На сегодняшний день мы имеем исключительно только 200 миллионов гривен, которые предусмотрены в бюджете в рамках государственной субвенции. Все остальные деньги, сегодня нам озвучили, что 80% это будет госбюджет, 20% это будет местный бюджет. Если посчитать, сколько это денег необходимо предусмотреть с городского бюджета, это больше 1 миллиарда гривен. На сегодняшний день у города таких возможностей и денег нет. И в бюджете эти деньги не предусмотрены. Мінохорони здоров'я закупило для регіонів 225 кисневих станцій. 6 з них передадуть до Одеської області. Деякі вже почали встановлювати, іншу частину доставлять протягом лютого-березня. 3 апарати облаштують в місті, в Одеській обласній лікарні, дитячій міській лікарні номер 3 та в обласному онкологічному диспансері. Ще 3 передадуть в регіону – Білгород-Дністровську центральну лікарню, Тарутинську та Татарбунарську. Їх загальна вартість – понад 19 мільйонів гривень. Пацієнти, які хворіють на ГРВІ, грип чи COVID-19, тепер можуть відкрити електронний лікарняний без візиту до лікаря. Така процедура розвантажить медиків та дасть змогу уникнути додаткових контактів з хворими. У разі наявності симптомів COVID-19, грипу або гострої респіраторної інфекції, пацієнт може зателефонувати до свого лікаря і отримати від нього рекомендації щодо подальшої тактики лікування. За результатом такої консультації, лікар може сформувати медичний висновок про тимчасову непрацездатність на період до 5 днів, який і є основою для відкриття електронного лікарняного. За останню добу в Одеській області виявили 3,5 тисячі інфікованих COVID-19, троє людей не впорались з ускладненнями хвороби. Загалом в Україні за 8 лютого зафіксували 38 тисяч нових випадків, 240 людей померли. 500 гривень за бустерну дозу. Кабмін затвердив виплату додаткових грошей за третю вакцинацію проти коронавірусу. Це рішення ухвалили сьогодні під час засідання. Надати додаткові допомоги у розмірі 500 гривень у разі отримання бустерної дози. У всій постанові є терміни, з якою вони вступають, але ми будемо просити один день на доопрацювання для того, щоб узгодити з Міністерством соцполітики і Міністерством цифрової трансформації точно дати введення в дію даної постанови. Виплати у програмі є підтримка, мають розпочати вже з 14 березня. Зазначу також, Кабінет міністрів дозволив громадянам віком від 60 років витрачати гроші на оплату житлово-комунальних послуг. Цей дозвіл стосується і громадян з інвалідністю першої та другої групи. Вищий антикорупційний суд переніс на 18 лютого підготовче засідання у справі колишнього аеродрому «Застава». Йдеться про кримінальне провадження щодо заволодіння коштами з бюджету Одеси на придбанні майна для літовища. Причиною перенесення слухання стала неявка на засідання обвинуваченого у справі директора приватної авіакомпанії «Одеса» Андрія Вірченка та його адвоката Ігоря Харченка. Останній пояснив відсутність тим, що наразі вже не захищає Вірченка у цій справі. Сам же Вірченко пояснень не надав. Судді ж своєю чергою таку поведінку розцінили як неповагу до суду. Аби подібного не повторювалося, ухвалили притягнути порушників до відповідальності. Питання про дисциплінарну відповідальність адвоката Харченка Ігоря Євгеновича. Ухвала набирає законну силу, з моїм оголошенням. Також судді Вищого антикорупційного суду зняли обвинувачення з оцінювачки Інни Стефанович, яка досі фігурувала у цій справі. Нагадаю, раніше детективи НАБУ і САП встановили факт змови службових осіб Одеської міської ради з представниками комерційних підприємств. Це дозволило заволодіти бюджетними коштами територіальної громади Одеси в розмірі майже 146 мільйонів гривень. Саме у таку суму оцінила майно колишнього аеродрому «Застава» консалтингова компанія «Бюро оцінки Стефанович». Разом із будівлями та спорудами в оціночну вартість увійшла і земля навколо аеродрому.
Втім, її не передали в користування або власність Одеської міської ради. Нескінчена історія. Напівзруйнованого будинку у Хутірському провулку 6/3 отримала нове продовження. Після сесії у міськради народні депутати разом із представниками мерії поїхали на місце вибуху. Все, аби побачити наживо на проблеми людей, які вже 10 місяців живуть у небезпечній будівлі майже без даху над головою. На момент, коли це все случилось, я спитав, тут ніхто не разбирался. Вот за эту парадную есть документы, нет документов, сколько людей. То есть всех непосредственно людей, которые жили в этой парадной, в этот же день всех это разместили. Неправда! Неправда! Врыны, ну, неправда! Скажите, неправда! Скажите, кого нет. Неправда! Скажите, кого нет. Хорошо. Обурені мешканці Хутірського провулку намагаються з'ясувати в представників мерії, чому весь цей час їх ігнорує міська влада. Вже протягом 10 місяців в аварійному під'їзді мешкає 2 сім'ї. Діватися їм нікуди. Кажуть, зібрати потрібні документи нереально і вже втомилися від такої несправедливості. Сегодня мэр, оказывается, в течение 10 месяцев даже не знает, что тут взрыв газа был. Он заявил, что это был взрыв гранаты. И сказал, что мы все под горсовет сегодня пришли за 200 гривен. Ну вот пускай живет постоянно на эти 200 гривен. Мы ему это искренне желаем. А ось и та сама заява мэра міста, яка так обурила людей. То, что приходит на Хуторской, ну это, понимаете, это верх цинизма и вранья. А те, що сьогодні відбувається під стінами, вас також вели в оману. Вели в оману. Оці процедури, платні мітинги. Коли народні депутати побували у під'їзді, де й досі проживають люди, вони були шоковані. Народна депутатка Нелі Яковлєва пообіцяла мешканцям особисто посприяти у вирішенні цієї проблеми. І в цілому зараз йде зима. Тобто є певні місця в Одесі, в цій санаторії, в яких би можна було б їх розселити. І врешті-решт люди не можуть довго жити в альтернативному житлі. Це житло точно непридатне і потрібно проводити другу експертизу. Зі своєї сторони ми зробимо і депутатські запити, і депутатські звернення, і проінформуємо громадськість про ці відповіді. До мене особисто таких звернень не надходило, і, власне, до цього моменту я не знаю про те, щоб з колегами ми обговорювали цю ситуацію. Тобто жодних офіційних паперів я не бачу. Ми будемо зараз писати депутатське обращення на те, щоб провели ще одну експертизу, на те, щоб ускорили слідство по тим мероприятиям, які проходять, для того, щоб дом все-таки встановили. Но, по моєму мнению, ту частину дому, да і взагалі зараз встановити його невозможно. Моє мнение, как человека, если был бы на месте мэра, да, этот дом нужно в срочном порядке весь отселить, дом сносится, и на этом месте можно построить другой дом и потом людей вернуть сюда. Но в новый дом, не в этот дом, который сейчас мы видим. Нагадаємо, в цьому будинку 2 квітня 2021 року стався вибух газу. Троє жінок постраждали, а господар квартири за декілька годин помер у лікарні. Через півтора місяця сталося часткове обвалення стіни. А вже 28 січня поточного року під час демонтажних робіт під завалами опинилося троє будівельників. Чоловік, який постраждав найбільше, помер в кареті швидкої допомоги. Євгенія Панченко, Олексій Філіпов, 7 канал. Більше ніж 2 мільярди гривень виділили на ремонт дороги Одеса-Мелітополь-Новоазовська. Про це стало відомо з онлайн-платформою державних закупівель «Прозоро». Протяжність траси становить 43 кілометри. Під час реконструкції мають покласти нове покриття, а також нанести дорожню розмітку. Крім того, проєкт ремонту передбачає створення 4 контрольно-вимірювальних пунктів. Тендерні пропозиції прийматимуть до 11 березня, вже до 31 грудня. Грудня 2023 року мають закінчити ремонт дороги. Все у рамках програми президента України «Велике будівництво». І таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал.